Доброго дня, шановні жителі громади. Продовжуємо діалог з громадою. Перед тим, як перейти до запитань-відповідей, я би хотів коротко проінформувати вас, що на наступний тиждень ми будемо проводити пленарне засідання сесії міської ради. Зараз проводяться засідання постійних комісій. Ну, питання, які виносяться на розгляд сесії, пов'язані там із змінами до бюджету, необхідною зміною програм, оптимізацією видатків в цей непростий час. Також я подав проєкт рішення про оптимізацію апарату, виконавчого апарату міської ради. Пропонується проєктом зменшення чисельності більше як на 30 штатних одиниць. Це дозволить нам суттєво зменшити видатки і привести бюджет в якийсь такий балансовий стан. Так, тепер по питаннях. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи буде цього року підсипана щебнем вулиця Верховинця в селі Мала Туря? В період дощів розмиває, затоплює вулицю так, що пройти неможливо. Запитання від Петра. Пане Петре, будемо старатися в міру можливості підсипати або підремонтувати всі вулиці, на які нам стане часу, грошей, матеріалів, ресурсів, не тільки в Малій Турі, а й в усіх селах. Далі. Оксана. Пане голово, чи будуть у нас будувати будинки для переселенців по державній програмі? Івано-Франківську анонсували таке будівництво. Державою передбачається будівництво модульних будиночків, таких поселень, і, можливо, про це йде мова, а не про будівництво будинків. Завданням з обласної військової адміністрації було надати інформацію щодо наявності житлового фонду в багатоквартирних будинках, які будуються або вводяться в експлуатацію для можливого там викупу для внутрішньопереміщених осіб. Така інформація нами надана. А щодо, власне, нового будівництва, поки що я про таке не чув. Скажу відверто, що для мене виглядає дуже дивним. І, напевно, не в мене одного виникають запитання, наприклад, чому не будується або не прогнозується придбавати квартири для учасників бойових дій, для сімей, які чоловіки, яких захищають нашу державу, для сімей, де хлопці загинули, а тільки для внутрішньопереміщених осіб. Я думаю, на це питання держава має відповісти в першу чергу. Далі. Андрій. Скажіть, будь ласка, скільки ще підприємств ми готові прихистити з інших областей, де ведуться бойові дії? І чому лише одне підприємство приїхало до нас в громаду? Як ви заохочуєте цих підприємців, щоб більше до нас приїхало? Це і для них добре, і для громади нашої добре. Найперше, не тільки одне підприємство приїхало до нас в громаду. Багато ведеться зараз переговорів і вже багато підприємств. Я не скажу, що такі великі підприємці, але дрібних. І в основному це на таких приватних контактах приїжджають, диверсифікують свої виробництва, розміщуються в нас і в сусідніх громадах, і взагалі тут на Заході. І це так якби правильно. Ми всяким чином цьому сприяємо, ведемо переговори, ще раз кажу, і на рівні особистих контактів, також на рівні держави є програма релокації цих підприємств. Ми надали всю необхідну інформацію. Напевно, одна із перших громад в області щодо наявності виробничих приміщень, щодо земельних ділянок, наявної виробничої інфраструктури і так далі. Тобто, ця робота ведеться. Я особисто практично кожного тижня зустрічаюся з представниками різних підприємств. Вони розглядають можливості, вони там пропонують свої вимоги, що потрібно, там скільки квадратів площі, скільки електричної потужності, які комунікації і так далі, і тому подібне. Робота ведеться, вона, звичайно, не робота не одного дня,
Але ми працюємо над цим і зацікавлені, щоб підприємства приїздили сюди, відкривали тут свої виробничі потужності, тим самим і збільшували кількість робочих місць, наповнення бюджету і так далі. Ірина, доброго дня. Від початку війни до нас в місто і громаду переїхало багато жінок з дітьми і з'явилась потреба в більшій кількості дитячих майданчиків, щоб потрібно ті, що є, відремонтувати, адже не всі в хорошому стані. Дійсно так, і нещодавно я відповідав на подібне запитання, відповідні доручення дані управлінню благоустрою та інфраструктури, приводимо в належний стан існуючі. Розглядаємо зараз також встановлення нових, нещодавно на привокзальній. Відкрили новий дитячий майданчик, будемо працювати в цьому напрямку далі. Віталій, коли в Старій Долині демонтують радянський пам'ятник Другої світової війни і коли перейменують вулиці? Щодо перейменування вулиць, комісія працювала. Топонімічна проєкт рішення на сесію виноситься про перейменування вулиць. Від депутатів буде залежати, чи проголосують і як. Щодо демонтажу пам'ятника, там було питання до управління культури. Ми зверталися, чи є на тому місці захоронення, оскільки була інформація, що нібито там можуть бути захоронення. Щодо самого пам'ятника, однозначно він буде демонтований. Вже доручення дані, вже наш відділ архітектури розробив ескізний та, якби, проєкт, як би мала виглядати та площа, і ця робота вже робиться. Марія. Що може наша громада зробити для того, щоб прихистити тут більше людей, які виїжджають з бойових дій? Чи можна з готелю «Карпати», який закинути, зробити косметичний ремонт і поселити людей туди? Пані Марія, на жаль, не можна. Я особисто проходив там кожну кімнату. Цей колишній готель є в приватній власності. Багато років. Більше 10 там нічого не робилося, і все в занедбаному стані, навіть важко словами описати, в якому стані. Були ідеї, щоб цей об'єкт повернути в комунальну власність, але, ну, на жаль, ні районна військова адміністрація, ні відповідні правоохоронні органи, ну, не можуть нічого зробити, ну, в цьому напрямку, щоб повернути в комунальну власність. Цей готель знаходиться в якійсь там податковій заставі, під арештом майно, є там арбітражний керуючий, суди, ліквідації і так далі. Дуже все, ну, непросто, на жаль. Напевно, була помилка колишньої влади, що цей об'єкт було продано в приватні руки. Роман. Нарешті з того профілакторію зроблять щось нормальне, і не буде ця жахлива будівля знаходитись біля школи і нести небезпеку дітям. Питання, коли так з усіма небезпечними і аварійними будівлями буде наведено порядок? Пане Романе, так, буде там порядок, і та зона буде гарною, і парк ми однозначно збережемо, і там є детальний план території. Відповідно до рішення міської ради розробляється, щоб і була гарна відпочинкова зона, і привести ту частину міста в належний вигляд. Щодо всіх інших, тут є декілька моментів. Перше, багато об'єктів, або практично всі знаходяться в приватній власності, і щось особливо зробити, окрім того, щоб спонукати і заставляти там підтримувати в належному вигляді, чи якось там приводити в порядок, косити, утримувати ми не можемо. Тому, ну, ті, які є в приватній власності, ми звертаємось до власників з тим, щоб вони слідкували, а ті, які є в комунальній власності, ми або самі робимо, або розглядаємо можливість їхньої приватизації, щоб з такими старими об'єктами щось зробити. Питання актуальне, питання важливе, обов'язково вирішується не так швидко, як би нам хотілося.
Сергій, Іван Ярославич, скажіть, будь ласка, з обставинами в нашій країні із недопущенням голоду під час і після війни, чи будуть оброблятися, зазіювати землі в нашій громаді, чи шукаєте ви якісь агрофірми і зацікавлюєте їх в цих землях? Дякую за запитання, Сергію. Вже на цій сесії, на пленарному засіданні, ми будемо затверджувати проекти відведення земельних ділянок, які в нас не були задіяні в громаді, і надаємо їх в оренду для того, аби засіяти їх цього року. Це є відповідні вимоги законодавства, ініціатива президента, і взагалі правильно, ми також з нею виступали, щоб всі землі, які не використовуються, були засіяні максимально такими культурами, які, ну, можна потім споживати як продукти харчування. Є, звичайно, певні проблеми із великими агрохолдингами, які самовільно захопили землі без правоустановчих на те документів. В області це біля 25 тисяч гектарів, наскільки мені відомо, і, в принципі, цим займаються спецслужби. Але ті земельні ділянки, які в нас є вільні, які не використовувалися, які заростали роками, ми максимально зараз надаємо підприємствам, приватним підприємцям. Це в основному наші, з нашої громади, які готові їх обробити, засіяти і тим самим підвищити продовольчу безпеку нашої громади в тому числі. Ігор, чи можна в нас в громаді побудувати модульне містечко для переселенців? Безумовно, можна, і, напевно, не тільки в нашій, а будь-де, але питання в іншому. Побудуємо ми містечко, заселимо туди багато тисяч людей, а далі що? Питання в тому, чи будуть люди мати роботу, чи будуть мати можливість отримати якісь кошти, щоб прожити. І це питання насправді важливе. Ми розглядаємо таке питання тільки в комплексі. Найперше – це виробництво, це виробничі потужниці, це робочі місця, а тоді вже побудова таких містечок. Напевно, і ви розумієте, що, ну, наприклад, коли приїжджає підприємство велике, яке потребує там декілька сотень або тисяч робочих місць, це не питання одного дня, коли це підприємство переїде. Ведуться переговори, переміщення потужностей, будівництво і так далі. Питання будівництва модульних містечок є набагато швидшим часом, ніж перехід самого підприємства. Тому як тільки ми будемо, скажімо так, мати гарантію і мати там розуміння, що якесь підприємство переїжджає, будуть робочі місця, ми готові тоді давати дозвіл, встановлювати і будувати такі модульні містечка. Тому це питання, ну, має вирішуватись в комплексі. Інна. Іван Ярославович, скажіть, будь ласка, чи розглядається зараз на сесіях земельні і містобудівні питання? Розглядається, пані Інна, і одні, і друге питання є законодавством, правда, певні обмеження, не розглядається питання щодо надання там у власність земельних ділянок і так далі, а всі такі, ну, технічні питання розглядаються щодо оренди, щодо продовження, щодо змін цільового призначення і інші. Якщо у вас є конкретні запитання, варто підійти до нас у відділ земельних ресурсів чи у відділ містобудування та архітектури, з'ясувати, чи може таке питання розглядатися, яке вас цікавить, і тоді воно може винестись на розгляд сесії. Роман, чи можна продати чи віддати котельню по вулиці Грушевського приватну власність, щоб з неї зробили якийсь торгово-розважальний центр чи будинок побудували, щоб ця територія в центрі міста була охайною, бо ця котельня несе велику загрозу для дітей? Дякую, пане Романе. Однозначно, там дуже неприглядна територія і постійно є нарікання, і ми про цю проблему знаємо, розглядаємо таку можливість. Невдовзі буде винесено на розгляд депутатів вирішення цієї проблеми. Як депутати проголосують, так і буде. Оля Чабаненко.
Я здійснюю догляд за інвалідом першої А групи, і мені зняли кошти. До кого звернутись, на якій підставі їх зняли? Пані Оля, не дуже зрозуміло, що це за кошти і що це за виплати. Чи державні, чи ні, підійдіть до нас в відділ соціальної політики, до Олександра Горошка, начальника відділу, і з'ясуйте це питання. Ну, в принципі, я вважаю, що варто відразу адресувати Олександру. Якщо є контакти, пані Олі нехай зв'яжеться. Горошко. Григорій, доброго дня. Хочеться, щоб міська влада приділяла більше часу і сил для правильного паркування авто, особливо на зелених зонах, або збільшувала паркомісця. Чим більше штрафів за неправильне паркування, тим більше грошей в бюджет міста. Ну, таке собі твердження. З одного боку, так, чим більше штрафів, тим більше бюджет. Але, ну, з іншого боку, це, ну, втрати для громадян. Ми працюємо над цим питанням вже на найближче засідання виконавчого комітету. Планується винести проєкт рішення щодо, скажімо так, визначення зон паркування, паркомісць і так далі. То буде, напевно, декілька рішень, в декілька етапів. Найперше ми хочемо визначити ті зони, де поблизу там великих магазинів, супермаркетів або інших місць, де можна буде робити паркомісця. Далі над або наше комунальне підприємство буде справляти збір за ці паркомісця. Відповідні встановлені будуть паркомати, або буде надана земельна ділянка підприємцям, які будуть здійснювати такі види діяльності, відповідно платити за ці квадратні метри земельної ділянки. Управління економіки вже прорахували, і проекти рішення будуть винесені на виконком. Також ми розглядаємо питання щодо облаштування паркомісць поблизу житлових будинків. Якщо ви зауважили, напевно, всі бачать, що у нас кількість транспорту збільшилась, ну, дуже суттєво, і коли пройдетеся дворами, особливо там ввечері, пройти важко. Ну, не те, що там проїхати. І це становить певну небезпеку. У нас вже були випадки, це було раніше, що не могла пожежна машина доїхати до місця, де була пожежа в квартирі, оскільки, ну, все було забито машинами. І це питання треба вирішувати, і ми його стараємося зараз вирішити, ну, поки що на папері, а потім вживу. Для того, аби максимально, ну, скажімо так, визначити місця для паркування, щоб вони не заважали і проїзду там швидкої чи пожежної і так далі. Це вже буде поблизу житлових будинків у дворах. Працюємо над цим питанням. Поступово воно буде вирішуватися, відповідні документи будуть виноситися на розгляд виконавчого комітету. Максим і Ольга питаються про освітлення на подвір'ї Грушевського 28-30. Ну, це питання, напевно, у кожному діалозі з громадою. І кожен раз відповідати одне і те ж саме. Андрій. Коло Райфайзенбанку на вуличному стопі не працює лампочка. Полагодьте. Здається, по вулиці Грушевського 26А. Доручення комунгоспу. На минулому нашому діалозі з громадою було питання щодо ліхтарів по вулиці Обліски, отих круглих кульок в напрямку до колишнього готелю «Карпат», туди до кінотеатру. Відповідне доручення дано, напевно, завтра вже поміняють, бо вчора і сьогодні зайняті на інших роботах. Розглянемо і це. Поїдуть, поміняють, проблем не буде. Так. На сьогодні все. Я вам дякую, шановні громадяни, за активність.
переконаний, що от в такому там форматі дозволить нам таке спілкування вирішити багато проблем. Можливо, не таких аж дуже глобальних, але я реагую, відповідні служби реагують максимально оперативно. Ще раз дякую, до нових зустрічей.